Яскраві виходи. Майбутнє буковинського боксу. Фото з кумиром. У Чернівцях відбувся 9-й вечір боксу «Джентльмени в ринзі». Спортивне шоу збирає учасників з усієї України. Це підприємці, бізнесмени, продавці, правоохоронці та викладачі. А організатори щоразу готують для глядачів сюрпризи та ефектні бої. Ми видаємо якісний, цікавий продукт для чернівців, взагалі для Буковини і для України. Тому що до нас приїжджають представники різних міст, навіть зараз приєдналася Молдова, Румунія. Також різні люди приходять, їм цікаво. Зірковим гостем цього разу став інтерконтинентальний чемпіон за версією WBA у напівважкій вазі шоумен В'ячеслав Узилков. Коли на змаганнях я перший раз зважуюсь, я кажу зі святом, свято боксу. По-друге, кожен, хто перетне цю межу, зайде на ринг, це вже переможець. 9-й вечір «Джентльмени в ринзі». Що це може означати? Що це тільки початок. Початок того, що добрі люди зважуються, виходять в ринг, і тупо лупцюють один одного. Кайф. Розпочалися бої джентльменів з дитячих поєдинків. Важку перемогу проти молдовського спортсмена здобув чернівчанин Ігор Милинка. Суперник був важкий, я би сказав. Бо я з ним неодноразово боксував. Бо я готувався дуже, дуже сильно. І навіть деколи тренувався сам. Того вечора боксу стали сімейні поєдинки. Родина Міносян вперше бере участь у спортивному шоу «Джентльмени в ринзі». Дебютною перемогою відзначився спочатку Давид. Перший виступ на «Джентльменах в ринзі». І я дякую моєму тренеру, організатору за те, що він проводить такі турніри. Ну, дуже солодко, приємно, що я виявився сильніше за мого суперника. Це означає, що мій час тренувань був більше, активніший, і це дуже кльово. Продовжив переможну серію родини і батько Давида Гарік. Його суперником був вже досвідчений джентльмен Віктор Сіргі з Румунії. Він займається більше років, да, постарше, але він досвідченіший, має поєдинки. Ну, в принципі, я старався. Бачу, що старання не помилково мої були. Для мене взагалі перший в житті вихід до рингу, емоції зашкалюють. Ну, я надіюся як мінімум на нічию, а то й на програш, але постарався. А мотивує Гаріка до перемоги його син, який боксом займається професійно. Ну, він для мене приклад. Він давно виступає, він багато має поєдинків. Він сам собі вибрав, сам собі ходить. Сімейне свято. Дебютував перемогою на вечорі боксу і Андрій Климюк. Продавець-вантажник, попри свій щільний графік, знаходить час, аби займатися боксом. Основна робота, так що час є, але після роботи самі розумієте, дуже важко. Я давно хотів, просто щось сумнівався, а зараз думаю, вийду. Організатор шоу розповідає, докладають максимум зусиль, аби чернівчани насолоджувалися боксерськими поєдинками. Того, що вони були цікавими, треба їх створювати, треба їх кохати, як дитинку свою. Так само і наша команда дуже любить те, що вона робить, і хоче створювати спортивне свято для наших буковинців.